термінове рішення Байдена. Американський очільник попросив Конгрес посприяти в допомозі Україні. А генсек НАТО Єнс Столтенберг дав велике інтерв'ю і відзначив, що Україні можна було би допомогти більше. Мене звати Альбіна Підгірняк. Про основні події цього дня поговоримо далі. Ну і долучається до нашого ефіру спікер Олексій Боріченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Долучиться буквально за мить. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас, радий бачити. Вітаю всіх наших шановних глядачів. Навзаєм, я дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Сполучені Штати і Британія підтримують Україну. Це те, про що сказали на спільній прес-конференції Джо Байден і Кір Стармен. Проте дозволу на використання далекобійної зброї по Росії немає. Принаймні, поки що офіційно про це не заявляють. Видання The Guardian пише, що дозвіл є, але про нього не говоритимуть публічно. Яка ситуація може бути насправді, і що реально обговорювали Байден і Стармен в такому випадку, якщо інформація про дозвіл в The Guardian з'явилася ще до цієї зустрічі? Ну так, The Guardian написала, до речі, нагадаю щодо цього, що Британія вже дала відповідний дозвіл, але потім сама британська сторона і як міністр зовнішніх справ Леммі, так і відповідно прем'єр-міністр Стармен не підтвердили цієї інформації. От, але направду мені здається, в чому Guardian правий, так це в тому, що скоріш за все, навіть після прийняття принципового рішення за нас перемовного процесу між президентом Сполучених Штатів Джо Байденом та прем'єр-міністром Старманом, да, не будуть одразу озвучуватись. Але те, що діалог іде, ми можемо на 100% сказати, і те, що діалог вже на фінальній стадії, це також абсолютно очевидно. Про це свідчить цілий ряд супутніх факторів. Ну, серед них, наприклад, навіщо приїжджати до Києва держсекретарю Блінкену та, відповідно, міністру зовнішніх справ Британії Леммі, ну, от, одночасно з Кримською платформою і в тому числі говорити про те, що так обговорювали питання там далекобійності, да? Можливості політичного дозволу отримання, да, бити вглиб території Російської Федерації західною зброєю. Тобто, якби це питання не було номером один, направду, абсолютно немає резону їм обом саме зараз прилітати до Києва якоїсь такої іншої якоїсь причини, такої топової, направду, зараз немає. Другий фактор – те, що буквально вчора сам за наслідками перемовин в п'ятницю, які відбулися між, ну, відповідно, Сполучених Штатах, між ним та президентом Сполучених Штатів Байденом, було заявлено, що рішення поки не буде озвучене, але сторони, скажімо, прийшли до спільного проекту і рішення будуть сильними. Тобто, якщо рішення будуть сильними, ми вже можемо, в принципі, так чи інакше говорити про те, що вони будуть неприємні, як мінімум, для Російської Федерації. Ну, я думаю, що, направду, вже фіналізується дане рішення, скоріш за все, під час Генасамблеї, яка вже буде буквально дуже скоро. Для чого? Для того, щоб долучити до, відповідно, як до спільної візії перемоги, відповідно, над путінським диктатом, да, максимальну кількість міжнародних акторів, ну та, відповідно, це політичне рішення, щоб прозвучало на максимально високому рівні на Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І, до речі, до того, що ви запитували, я думаю, що принципове, скоріш за все, рішення вже прийняте. І як і раніше, пам'ятаєте, під час таких подібних рішень по передачі Україні, припустимо, там хаймарсів, да, атакамсів, танків, F-16 та інше, що, скоріш за все, що в реальності воно вже реалізується,
залишаються нашою стороною та західними партнерами. А от, скажімо, політична публічна артикуляція, вона відбудеться пізніше. І, до речі, про це казала і британська сторона, і, до речі, в Сполучених Штатах зазначено було, що далеко не обов'язково, що будуть опублічувати відповідне рішення. Ну, чому? Абсолютно зрозуміло. Для того, щоб відповідне рішення тримало в напрузі Російську Федерацію, щоб вона зараз передислокували відповідно свої сили, в тому числі літаки, подалі від кордону з Україною, і будучи постійно в очікуванні такого політичного рішення. В принципі, наразі, що і відбувається, про що говорить там говорять військові експерти, та як ми бачимо, що обстріли кабами і ракетами також значно зменшилися. Ну, от те, про що ви говорите, що, можливо, дійсно немає цього рішення поки що в публічному просторі, проте воно вже ухвалене. Медведєва, ніби як він вийшов із заявою, але якось, знаєте, так запізно трохи вийшов. І вийшов із заявою неочікуваною для нього, я би так сказала, відзначив, що ядерний конфлікт нікому не потрібен. І ось тут цікаво, що до цього Путін почав говорити про червоні лінії, про те, що досить таку конкретну публічну заяву зробив. Нібензя сказав про теж прямий конфлікт із НАТО. І тут Медведєв виявляється таким собі стабілізатором ситуації, ледь не миротворцем. От чому так? Чому, по-перше, Путін з Медведєвим тут помінялися ролями? Чи означає це, що Медведєв зараз намагається відмотати назад хоча б для росіян? Я маю на увазі, що тут були ці погрози, а зараз от ядерний конфлікт нікому не потрібен, каже Медведєв. Ну, як на мене, це якраз навпаки відбувається. Просто на фоні затягнувшоїся відповіді на Курську операцію, а все ж таки Путін дуже з нею затягнув. Ну, зрозуміло чому. Тому що ресурси Російської Федерації не безкінечні. І для того, щоб їм там мобілізувати додаткових людей, перекинути їх з інших напрямків разом з технікою, це ще й коли її дефіцит, в тому числі і першого, і другого, перенапрягти знову ж таки економіку Російської Федерації на такий виклик, який поставила Україна, Курську операцію, це направду було дуже складно. І от на фоні цього почав дійсно падати рейтинг Путіна. Почали навіть інформація про те, що там певну медійну спецоперацію в Кремлі там розробили для підняття відповідно на рейтингу Путіна, адже, ну, направду, дуже важко зрозуміти, як дати відповідь на запитання, чому Путін не готовий захищати окуповані території на території України і не готовий захищати власних громадян, в тому числі власну територію. Відповіді на ці запитання досить риторичні, направду, ми від нього так і не отримали. Але, направду, це, скажімо, розв'язало руки і зробила більш рішучими наших партнерів, що абсолютно очікувано, тому що відбулася просто на наших очах тут така певна десакралізація як Путіна, так і відповідно цілому путінського режиму. Тому Путіну, по суті, нічого не залишалось, як в чергове ескалувати. Ескалувати ядерною зброєю він не може, тому що він не може її застосувати, що абсолютно очевидно. Тому він ескалує в напрямку загострення до країн НАТО та Сполучених Штатів, розуміючи, що вони будуть на це реагувати, тому що в них йде політична кампанія, і так чи інакше в межах політичної кампанії одна чи інша сторона може цим скористатися. Бо друга сторона цієї монети – це відповідь самим росіянам про те, що ми з вами вже зазначали. Їм потрібно було щось говорити. Їм потрібна була рішуча, якщо хочете, радикальна позиція Путіна, тому що тоді абсолютно незрозуміло, навіщо їм такий Путін, який їх веде незрозуміло куди, за їхній рахунок, і привів війну в їхній дім, на їхні кухні. Тому я думаю, що така радикальна все ж таки позиція Путіна, публічна, вона є досить очікувана. А от якраз Медведєв завжди, як мінімум, дуже часто говорить рівно те, що насправді думає Путін. І в даному конкретному
конкретному випадку він дійсно пом'якшує ситуацію, ну, типа, натякаючи нашим партнерам на те, що все спокійно, це мені потрібно було говорити, в мене має бути, мол, публічна позиція, ну, я зараз кажу про Путіна, звичайно, да? От, але, направду, Путін так само налаштований на перемовини, як і раніше, і, направду, він, так мовити, показує через Медведєва якусь таку свою певну договороздатність. Ну, тут через Медведєва, направду, Путін підмигує Заходу. От, як на мене, що от відбувається в цій не такій кремлівській комбінаторіці. Ну, ви знаєте, що би там Путін не мав на увазі, але от напередодні Джон Кірбі назвав риторику Путіна дуже небезпечною і відзначив, що Сполучені Штати її чують, те, що говорять в Кремлі. І от на вашу думку, все ж таки, попри те, там хто що думає, хто кому підмигує, і на вашу думку, наші західні партнери, заяви ось ці Путіна, вони сприймають серйозно, чи можна сказати, що якась певна політика залякування, вона працює з огляду на те, що Захід постійно говорить, ми не хочемо ескалювати ситуацію, ми не даємо публічного дозволу на там удари по території Росії далекобійною зброєю, ну і так далі. Пане Олексію, на жаль, у нас пропав зв'язок з паном Олексієм. Я дуже сподіваюся, що зовсім скоро пан Олексій долучиться до нашого ефіру. Ну і те, про що ми говорили, що дійсно Джон Кірбі говорив про те, що ситуацію не ескалювати, що ситуацію не варто ескалювати. І саме тому Білий Дім зараз почув Путіна і відзначив напередодні Кірбі, що я б не очікував заяви про використання Україною далекобійної зброї. Долучається до нас Олексій Буряченко. Пане Олексію, не знаю, чи ви почули моє запитання, чи мені його повторити. Да, такий час живемо, перепрошую. Да, якщо можна, коротко повторити, тому що початок я чув, далі ні. Так, прошу. Я говорила про те, що Джон Кірбі, він назвав риторику Путіна дуже небезпечною, відзначив, що партнери її чують, і на вашу думку, все ж таки, попри те, що йдуть якісь там кулуарні однозначно перемовини, чи працює все ж таки ось ця історія із залякуванням Кремля, що партнери наші говорять публічно, ми не хочемо ескалювати ситуацію, ми не даємо публічних дозволів на далекобійну зброю? Я думаю, що будь-яка позиція путінської Росії самого Путіна, вона трансформується через нашу сильну позицію та сильну позицію відповідно наших партнерів. Так було завжди. Ви ж бачите, що ми починали війну з прохання стінгерів, потім була ціла кампанія там по артилерії, по леопардам, по дальнобійним ракетам, по Storm Shadow, потім Атакамси, да? І зараз, в принципі, F-16, і зараз ми на стадії там відповідних політичних дозволів вбити вглиб території РФ, чого не могли робити, відповідно, ні з технічних відповідних можливостей раніше, та й зброї відповідної, ну, скажімо, серйозної потужності, аналогів західної в нас також раніше не було, яка б могла бити на подібні відстані. До чого я кажу? До чого, що Захід дійсно, він реагує так чи інакше на те, що говорить Путін, на відповідні заяви Кремля. Але вони з часом розтягуються оці червоні лінії, і навіть остання Курська операція показала всім, що взагалі цих червоних ліній не існує, або вони як резинки, да, розтягуються майже до безкінечності. Ну, тому, відповідно, я думаю, що різких заяв все ж таки ніби в піку, да, Путіну від Заходу, звичайно, не буде, але поступово через інклюзивний діалог, через долучення різного роду партнерів, антипутінської коаліції, от в тому числі це промовлялося на Рамштайні нещодавно за участі нашого президента. І зараз, я думаю, що умисно для того, щоб, ну, свого роду, з однієї сторони зафіксувати свою ініціативу, з іншої сторони розмити певну таку відповідальність, як у відповідь, відповідно, да, на російську ескалацію, що це питання буде виноситись саме на Генасамблею Організації Об'єднаних Націй. От, мені здається, така дуже
прогнозована, але разом з тим дієва тактика від наших партнерів. Але ще раз підкреслю, величезна кількість об'єктивних факторів свідчить, що дійсно це питання зараз на фінальній стадії. Більше того, після того, як Блінкен відвідав Польщу після Києва, да, Варшаву, і говорив відповідно з Сікорським, мені здається, що якраз і питання можливості збиття ПВО, системами ПВО з країн НАТО, ракет і шахедів, відповідно, які летять в сторону країни НАТО, превентивно на територію України, ну, тобто в повітряному просторі, також уже зрушило з мертвої точки і проводяться досить предметні консультації. Адже ініціатором, скажімо так, є цього питання Україна, але повну підтримку ми отримуємо від Польщі і вже від деяких, в тому числі, країн Європи, таких як Данія та Нідерланди. Якщо говорити про Німеччину, от Німеччина є одним із потужних партнерів для України. Один із основних, до речі, донорів чеської ініціативи, зокрема, Литаурус, зась, от Україні їх не поставлять. Це рішення Шольца. На вашу думку, це все ж та ж сама політика стримування, якої дотримуються зараз і в Сполучених Штатах? Чи, знову ж таки, це не бажання цієї примарної ескалації? Я думаю, що в випадку з Німеччиною все дещо складніше. Ні, звичайно, що в них обережна політика. Ми пам'ятаємо, що російський вплив традиційно, ну там, да, часів ще Другої світової війни, наслідків і там Ялтинсько-Поздамського світу, він зберігається великий і за часів там того самого там Шрьодера, Меркеля, цей вплив Російської Федерації на різні сфери життя Німеччини, він мало того, що зберігся, він ще й збільшився. На фоні того, що всі очікували, да, що Німеччина стане найбільшим в Європі газовим хабом російського газу, там відповідно ще не збільшились відповідні очікування і контакти актуалізувалися з путінською Росією. Тобто разом з тим ми зараз бачимо, що ситуація внутрішньополітична в самій Німеччині дуже нестабільна. Уряд Шольца хитається. Вибори місцеві вже в трьох регіонах виграли опозиційні до нього на ультраправі сили, тим паче в тому числі пишуть в європейських ЗМІ, в німецьких в тому числі, що їх підозрюють у фінансуванні додатковому там або підтримці з боку Російської Федерації. Тобто Росія розуміє, що на Німеччину потенційно вплив є і потрібно тільки його масштабувати і вивести відповідно ці опозиційні до Шольца сили відповідно на новий рівень. Чим вони зараз займаються? А виверши із гри Німеччину, яка являється таким локомотивом економічним Європейського Союзу і, до речі, після Сполучених Штатів другим донором України, як фінансовим, так і відповідно військовим, звичайно, вони дуже нам ускладнять життя. Тому, як ми бачимо, Шольц зараз і політично десь частково хитається, оскільки він намагається гратись в тому числі на електораті опозиції, щоб не вся опозиція йшла до ультраправих, а щоб хоча б частина електорату все ж таки підтримала його ідеї. Тобто, як на мене, якщо брати зараз Німеччину, якщо підводити певне резюме, це, звичайно, це блуждаюча риторика, якщо можна так її назвати, вона перш за все зв'язана з внутрішньополітичними проблемами в уряді Шольца. Ну, знаєте, на електораті грає не лише Шольц. В США розгортаються справжні баталії в питанні війни в Україні. Зокрема, Камала Харріс запустила рекламу, що якби Трамп був президентом, то Путін би сидів вже в Києві. Трамп натомість сьогодні відзначив, що якщо Харріс переможе, то Америка воюватиме з Росією. Дуже радикальні, абсолютно протилежні висловлювання обох кандидатів. На вашу думку, як їх трактувати українцям? І конкретно у вас, чи не викликає занепокоєння от заяви конкретно трампівської команди? Я говорю про те, що напередодні озвучив Джей Ді Венс.
Да, я от якраз хотів згадати, що мене найбільше турбує те, що сказав Венц. Направду, ніж те, що перед своїм електоратом зараз намагаються артикулювати там центральні кандидати від демократів та республіканців. Ну, це, направду, абсолютно очевидно, тому що те, що було зазначено, і Камалою Харріс, і Трампом, рівно це саме вони сказали під час своїх дебатів, що Харріс уколола Трампа, що він дружить з диктатором, і якби, відповідно, ну, така дружба продовжувалась, то Путін був би вже в Києві. Направду, це був досить такий болючий, як на мене, укол в сторону Трампа, тим паче, коли модераторша, да, задала ще питання, чи хоче він на перемоги України, на що він так і не відповів, зазначивши, що він хоче миру. Але його позиція зрозуміла, він грає на свій червоний такий електорат глибинного американця, якогось умовного фермера з Айови, який має зрозуміти декілька зрозумілих посилів. Що Трамп вирішить проблему російсько-української війни і зробить це максимально ефективно і краще, ніж демократично етична адміністрація. От і все, що потрібно знати відповідно електорату Трампа. Ну, це ж технологи все це дуже чітко прораховують. А Камала Харріс, відповідно, також намагається цю глобальну тему, оскільки демократи, я нагадаю, глобалісти, також артикулювати і сказати, що подивіться, Трамп не здатний нормально вирішити, відповідно, цю історію, а вона, продовживши допомогу Україні, зможе протистояти відповідно путінському режиму. Тобто, до чого я веду? І перший, і другий, і Камала Харріс, і, направду, Трамп виключно грають на свій електорат. І це нічого спільного до конкретних пропозицій, припустимо, якогось там мирного врегулювання немає. А от якраз заяви Венса, вони дійсно набагато небезпечніші, тому що вони, по суті, пропонують Україні капітулювати, капітуляцію, да, і відмову від своїх територій. Але, як на мене, це також політична заява, яку умисно зробили, да, через Венца політтехнологи, щоб прорахувати, як на це буде реагувати електорат. Тому що він використав в своїй, відповідно, промові слово «можливо». Трамп, можливо, прийме наступні рішення. Тобто, на Трамп, на правду, це може бути технологічна історія, коли Вен займає максимально радикальну позицію, а Трамп вийде вже як відповідний такий регулятор, який буде змягчати позиції. Ну і знову ж таки, друзі, не забувайте, як було минулого разу, коли Трамп під час виборчих перегонів говорив одне і був максимально радикальний, а коли він зайняв місце в овальному кабінеті, він все ж таки дуже сильно трансформував свою політику, і, направду, якихось таких різких дій він зробити не зміг. Та й не забувайте, що, пам'ятаєте, Конгрес і Сенат вже обмежили, відповідно, навіть будущого президента в односторонніх рішеннях питань національної безпеки, убезпечуючи тим самим себе від приходу Трампа і якихось його таких несистемних, нестандартних рішень. Тому нам потрібно все ж таки робити те, що ми робили раніше, і забезпечувати бажано нашу двопартійну, відповідно, і двопалатну підтримку. І тому абсолютно правильно зараз, що так званий план перемоги, про який казав нам президент України Володимир Зеленський, буде представлений, скоріш за все, на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй президенту Джо Байдену та кандидату як від демократів, так і від республіканців. Це і дозволить мати ту саму збалансовану позицію, щоб не впадати і не збільшувати ризиків, відповідно, приходу неочікуваного кандидата. Папа Римський сьогодні заявив, розкритикував обох кандидатів, і Камалу Харріс, і Дональда Трампа, там з різних причин, але відзначив загалом, що із двох негативів потрібно вибирати менший. От таку заяву понтифіка, як ви розцінюєте для себе?
Ну, він там трішки по-іншому, він там сказав, між двох зол потрібно обирати менше. Ну, така, да, така відома мудрість, да. Ну, що сказати, направду, мені здається, що він зараз також приймав для себе рішення не втручатися в виборчий процес і не підтримувати жодного з кандидатів, і не критикувати також жодного з кандидатів, використовуючи фамілії, да, ну, тобто, виносячи прямі претензії або прямі звинувачення, щоб його потім не звинуватили у впливі або втручанні там у виборчі перегони Сполучених Штатах. Перш за все, понтифік артикулював двома питаннями, які для нього все ж таки, як для лідера католиків світу, ну, важливі, да? Це перше питання абортів, а друге питання міграції. І, направду, в цих двох питаннях, особливо в питанні міграції, він може дійсно дати претензії як до чинної адміністрації демократів, ну, Байдена, да, так і, відповідно, позиції Трампа, такої ізоляціоністської, да, який там будувати паркан з Мексикою і обмежити, відповідно, там міграційні потоки і висилати, депортувати уже тих нелегальних мігрантів, які зараз знаходяться на території, відповідно, Сполучених Штатів. Тому, як на мене, опосередковано понтифік, звичайно, більше зіграв на сторону демократів. Але, ще раз повторюю, політика, в тому числі і демократів, вона не до кінця збалансована в питанні мігрантів, що дуже активно в своїй політичній передвиборчій риториці використовує Трамп. І останнє в мене до вас питання. Цікава ваша думка щодо, ви заговорили про мирний план, який Зеленський збирається представити Джо Байдену найближчим часом, але в той же час нібито є інформація, що Володимир Зеленський має зустрітися із Сі Цзіньпіном, і напередодні на конференції Ялтинській він відзначив, що Україна відкрита, Україна готова спілкуватися з Китаєм, з Бразилією, але будь-яка мирна ініціатива має бути спершу обговорена саме з Україною. Тому, наскільки я розумію, китайсько-бразильський мирний план, ось цей так званий, Україна не приймає. Чому саме зараз почалися розмови знову про ці мирні плани всі, тому що це ж історія ще весняна, маю на увазі те, що Китай з Бразилією висували. До чого зараз ми йдемо в мирних ініціативах? Ну, давайте перш за все відзначимо, що китайсько-бразильський так званий мирний план, направду, планом не являється. Причому це, якби, і ми констатуємо, і констатує навіть сама китайська сторона. Тому що абсолютно очевидно, якщо його прочитати, до речі, там є пункт про територіальну цілісність, і це важливо, і цим основним, мабуть, пунктом нам цей план, ну, план, не план, скажімо, бачення, да, воно для нас також цікаве, але це більше набір декларацій, да, набір того, що вважає за бажаним, відповідно, китайська сторона. Направду, мені здається, що Китай на повноцінний план досі не претендував, незважаючи на всі зусилля тут Російської Федерації, які підштовхують Китай для все ж таки консолідації навколо цього набіру декларацій та максимальної кількості акторів, перш за все, серед країн глобального півдня. Але, як ми бачимо, зараз, ну, відповідно, цього, ну, це не вдається цього добитися, і, направду, зараз і залишається, як і був раніше, по суті, єдиним планом на геополітичному столі, такому умовному, це мирний план Володимира Зеленського, і якраз зараз до другого саміту миру буде пропрацьовуватись його детальна дорожня карта виконання, відповідно, ультиматум для Російської Федерації. І тоді, відповідно, він же, наскільки я розумію, буде фіналізований, да, з максимальною кількістю долучених акторів, які, перш за все, кажуть за дотримання в даній війні, в даному конфлікті міжнародного законодавства у всіх його аспектах. І по питанням відповідальності, і по територіальній цілісності України, і по всім
10 відповідно пунктам, зазначеним мирному плані Володимира Зеленського. Чому такі різкі заяви відносно цього так званого мирного плану Бразилії та Китаю були з боку нашого президента? Дійсно, я думаю, що перш за все це пов'язано з тим, що зараз готується візит двох лідерів. Прийшла інформація, знову ж таки, з неофіційних каналів, я підкреслюю, що він, така зустріч має відбутись десь на протязі місяця. І якраз я глибоко переконаний, що це таке політичне бомбардування, якщо хочете, цих бразильсько-китайських ініціатив, для того, щоб не повторювати це під час офіційних перемовин Сі Цзіньпіня і Зеленського. Тобто, по суті, простою мовою, наш президент зайняв таку проактивну дипломатичну позицію, артикулюючи, що будь-яка план, не план, ініціатива, ініціатива, якщо вона не погоджена з Україною, тоді тут нема про що відповідно нам взагалі говорити. Натякаючи китайській стороні на те, щоб до зустрічі лідерів вони відповідно її якимось чином трансформували і адаптували до мирного плану Володимира Зеленського. От я бачу, що скоріш за все саме це відбувається на наших очах. І дійсно потрібно відзначити, що після декількоденного візиту нашого міністра зовнішніх справ, вже минулого Кулеби в Китай, ще тоді дуже серйозно обговорювали відповідну ініціативу зустрічі двох лідерів. І також наостанок я б ще це прив'язав, ви знаєте, з такою проактивною, знову ж таки, дипломатичною позицією нашого посла в Індії, який прямо уколов відповідно індійську сторону в тому, що вона має глобальні амбіції, вона хоче зайти в глобальні організації там Радбезу, G7, але, направду, зараз являється листоношою Кремля. Тобто також, відповідно, публічно артикулювавши певні претензії до позиції Індії. Тобто зараз все буде розгортатись максимально різко, максимально швидко, і, направду, нам немає куди тягнути. В нас йде війна, і тому така проактивна наша дипломатія, я глибоко переконаний, що виправдана. Пане Олексію, я дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Поговорили про ситуацію із дозволами від Сполучених Штатів, про те, власне, чого чекати від наших партнерів найближчим часом. Ну і, звісно, що про мирні ініціативи, про мирну ініціативу з боку України, яку зовсім скоро Володимир Зеленський поки що не розголошує деталі, але збирається представити її Джо Байдену. Тим часом Джо Байден зустрівся із прем'єром Великобританії Кіром Стармером. Зустріч відбулася напередодні, і там обговорили, зокрема, і дозвіл використовувати ракети далекобійні вглиб території Росії. Виступили обидва лідери із спільною заявою, відзначили, що підтримують Україну всебічно, продовжують підтримувати, проте поки що використовувати ось дальнобійні ракети саме такого дозволу немає, такого рішення не ухвалене, і, зокрема, не домовилися також лідери і про надання дозволу Києву бити ракетами Storm Shadow, це британські ракети, я нагадаю, по військових цілях на території Росії. Видання The Guardian напередодні говорило про те, що все ж таки вже є цей дозвіл. Володимир Зеленський на Ялтинській конференції відзначив, що цей дозвіл він для себе відзначить як той, що вже є, лише тоді, коли самі удари будуть реалізовані. Ну, це така от позиція нашого президента. Напередодні також невтішну таку новину дав і Джон Кірбі, це радник Білого дому з питань національної безпеки. Він сказав, він, знаєте, так натякнув трішки, що не готове ще це рішення, і напевно, що ухвалене воно не буде, тому що нібито Білий дім досить серйозно поставився до попередження від Путіна про ось ці ось загрози, перетин червоних ліній, ну і так далі. Тут хочеться сказати, що дійсно
прокоментували зараз вже і багато лідерів цей дозвіл. Проте і багато експертів, направду. І от, зокрема, що сказав колишній радник президента Сполучених Штатів, саме адміністрації Трампа, Джон Болтон, він дав інтерв'ю Times Radio. Давайте послухаємо. Я думаю, що Путін блефував, і ми на це повелися. На мою думку, щодо ядерної зброї, повідомити йому приватно та публічно, що у разі застосування Росією ядерної зброї в Україні Володимир Путін підпише власний смертний вирок. Ну і тим часом, що хочеться ще сказати, що дійсно Росія постійно, ось знаєте, ніби як підтримує цю історію загрози широкої війни, що Росія, вона, власне, перетне якісь там так звані червоні лінії, піде на країни НАТО, але, тим не менше, поки що бачимо, що наші союзники, наші партнери все ж таки, на жаль, чують Росію, попри всі ті кулуарні домовленості, про які ми говорили з нашим експертом. Ну, і тим часом президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до Конгресу і попросив все ж таки продовжити термін його президентських повноважень для того, аби допомогти Україні, тому що хочуть продовжити ось цей термін на використання 5,8 мільярдів доларів. Він спливає, я нагадаю, 30 вересня, наприкінці фінансового року американського. І це те, про що повідомляє видання The Hill, посилаючись на лист речника Пентагону Пета Райдера. Що в цьому листі? Я зацитую. «У нас залишилося 5,9 мільярда доларів в межах президентських повноважень для військової допомоги Україні. Всі ці кошти, окрім 100 мільйонів доларів, закінчуються наприкінці фінансового року», зазначив Райдер. Ну і це те, з чим звернувся, власне, зараз до Конгресу. До Конгресу президент Сполучених Штатів. Поки що невідомо, чи буде це рішення ухвалене. Хотілося б, звісно, що тому, що з огляду на те, що зараз говорять і наші європейські партнери, і європейські лідери, зокрема Єнс Столтенберг, повноваження якого на посаді генсека НАТО закінчується вже в жовтні цього року, дав таке розгорнуте інтерв'ю німецькій газеті «Фаз», в якій відзначив, що дійсно допомогти Україні можна було би більше. Я зацитую, що сказав Столтенберг. «Тепер ми надаємо військові засоби для війни. Тоді ми могли б надати військові засоби для запобігання війни», говорить генсек НАТО. І, власне, давайте послухаємо зараз, що сказав Столтенберг, і потім продовжимо. Мені шкода, що союзники по НАТО і саме НАТО не зробили більше для зміцнення України раніше. Якби Україна була сильнішою у військовому плані, поріг для нападу Росії був би вищим. Зміцнити Україну у військовому плані було б легко. Натомість ми билися, чи постачати снайперські гвинтівки. Сполучені Штати Америки тривалий час не хотіли постачати Україні протитанкові ракети, щоб не провокувати Росію. Зрештою, вони таки дали трохи, але всі ми могли зробити більше. Зараз ми озброюємо Україну для війни, тоді ми могли спорядити Україну для запобігання війни. Ну і от дійсно те, про що говорить Столтенберг, напевно, що те, про що він жалкує, що він говорить, що під час свого візиту в 2015 році він відвідав, зокрема, і той центр, в якому там Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада готували своїх солдатів, і Україна не була частиною цього процесу, і саме в той час, можливо, варто було б вести якісь перемовини щодо вступу. Про те, як сказав генсек НАТО, що в 2022 році, звісно, що це питання було дуже складно якось порушувати. Зачепив в своєму інтерв'ю Єнс Столтенберг і питання виходу Сполучених Штатів Америки з Альянсу, наскільки це вірогідно, якщо, до прикладу, в крісло президентське все ж таки прийде Трамп.
Він заявив, що була якась така, знаєте, зустріч закрита, напевно, що із Дональдом Трампом, з іншими європейськими лідерами. І це було в 2018 році, те, що згадує Єн Столтенберг. Він говорить, сам саміт НАТО проходив напередодні, я снідав з президентом Трампом, це я маю на увазі в 2018 році, очікував нормального сніданку, але потім зрозумів, що будуть проблеми. Вони стали очевидними на останній зустрічі, яку ми мали з Україною та Грузією. Президент Трамп трохи запізнився і одразу ж попросив мікрофон. І те, що говорить політик, що багато разів зустрічався з Трампом, тому знав, наскільки от Трамп цікавиться витратами і оборонними бюджетами європейських країн. Те, на чому наполягає Трамп, аби ці оборонні бюджети зростали, ці внески зростали. Говорить Єн Столтенберг, вони зростали, але недостатньо швидко. Але склянка була радше наполовину повною, ніж наполовину порожньою, тому моє послання до нього було таке, ми можемо розповісти гарну історію, це хороший розвиток подій, це буде, може бути безпрограшною ситуацією для НАТО і для США. Цього року 23 члени Альянсу досягнуть 2% рівня видатків на оборону. Багато чого відбулося, запевнив Столтенберг. І ось цю зустріч, направду, Столтенберг згадує в своєму інтерв'ю в таких прямо деталях, тому я пропоную послухати нинішнього генсека НАТО. Я коротко поговорив з Ангелою Меркель. Ми зрозуміли, що повинні перервати зустріч. Ми відправили дві країни-партнери і майже всіх радників, перш ніж продовжити зустріч. Коли ми залишилися наодинці, Трамп дуже точно висловився про те, скільки кожен окремий союзник витрачає на оборону і наскільки він розчарований цим. Ми чули від наших друзів у Білому домі, що він розглядає можливість виходу з НАТО. Потім у нас була дуже чесна дискусія про розподіл тягаря. Союзники чітко дали зрозуміти президенту США, що вони усвідомлюють нагальність ситуації. 4 роки тому вони взяли на себе зобов'язання витрачати 2% своєї економічної потужності на оборону, але дуже мало хто пішов цим шляхом. Тож все закінчилось добре, врешті-решт. Те, що ще говорить Столтенберг, що довгострокова стратегія Заходу, на жаль, зараз – це пересидіти і перетерпіти Путіна. Це от останні заяви, зроблені генсеком НАТО, і про це повідомляє, власне, CNN. Цікава, направду, стратегія. Столтенберг говорить, що західні партнери хочуть дочекатися, поки Путін сам зрозуміє, що йому не вдасться перемогти, і що це буде коштувати йому потенційної перемоги, що ця потенційна перемога, вона просто для нього не посильна, і він не здатен її досягти. І зрештою, з Путіним, наскільки я розумію, можна буде сідати за якийсь там стіл перемовин, те, про що говорив Столтенберг і раніше. Дивна така стратегія від наших партнерів, від ці заяви Столтенберга з огляду на те, як поводить себе російський диктатор, як він вбиває людей в Україні, як він зараз просто криє і наші мирні міста щодня просто шахедами і балістичні ракети летять в Україну. Оця стратегія пересидіть, вона, звісно, що дивує. Я дуже дякую вам, шановні глядачі, за те, що цей вечір ви провели з 24-м каналом. Будьте і залишайтеся з нами, тому що далі в ефірі ще більше цікавої інформації.